Який підсумок для турнікету обрати? От у нас тут на вибір є нашого виробника МТАК, американський, не знаю якого виробника, і ще один нашого виробника. Бачите, такий з відділенням для маркеру та відділенням для ножиць. Чим, наприклад, ось цей краще, ніж оцей? Тому що в цьому турнікет закритий, і він не, на нього не потрапляє сонячне світло, тому він не деградує. Доступ легкий, що однією рукою, що іншою рукою. Ну тут так само, доступ легкий, що однією рукою, що іншою рукою. Тому я рекомендую закритий, підсумок буде чистий. Верніше, турнікет буде чистий і не потребуватиме заміни довший час.